і не буде науки, котра би в рівній мірі, як Євангеліє, заховувала рівновагу прав і обов'язків людей, визначала границю самолюбія і любові ближнього, розв'язувала так легко трудності суспільного життя. Хоча б усі були багачами, коли не будете добрими християнами, багатства ваші не будуть тривалі. Не лише для того, що не стане благословенства Божого, але й для того, що не буде у вас ні любові, ні згоди, що не раз брат братові стане ворогом. Яка користь чоловікові, хоч би собі цілий світ придбав, а погубив свою душу?